У мене є хороша, скажімо так, право вже сказати, можливо, це не для всіх новина, тому що деякі повідомлення вже в пресі були, а я просто підтверджую, що моє спілкування з колегами, з міністрами оборони деяких дружніх країн, в тому числі міністром оборони Данії, можу сказати, що ми з вами отримуємо, відповідно, гарпуни, це спеціальні такі засоби ураження, це протикорабельні ракети, які зазвичай використовуються на, базуються і пускові установки якраз влаштовані, змонтовані, як правило, на кораблях. Але для нас зроблена, скажімо так, особлива повага, і ми отримуємо наземного базування пускові установки, і до них, відповідно, кількість ракет-гарпун, які дають, крім Данії, ще наші дружні країни, такі як Великобританія, от, Нідерланди, і я думаю, ще країни приєднаються до цього, скажімо так, продовження постачання нам пасочок пасхальних, і ці пасочки з задоволенням будуть налаштовані якраз до ураження морської компоненти нашого ворога в Чорному морі, для того, щоб ми нарешті звільнили в тому числі і встановили міжнародно визнаними законами свободу судноплавства. Тому чекаємо і за крейсером «Москва» на дно Чорного моря підуть ще одні кораблики, і там будуть ще додаткові дайв-споти, дайв-сайти для занурення, куди я всіх запрошую після перемоги, як сам дуже захоплююсь дайвінгом.